Як католики мають ставитись до церкви? Ми маємо побожно мовчати чи відчувати затишну близькість? Книга Об'явлення дає нам чітку і безпосередню вказівку про дуже суперечливу ідею побожності на месі. Я Майка Квіліна. Приєднуйтесь до мене і доктора Скотта Гана, професора біблеїстики і теології Францисканського університету Стюбенвіля. Ми поговоримо про вечерю Агнця. Месуй апокаліпсис. Вітаю вас на програмі «Вечеря Агнця», у якій ми говоримо про біблійну книгу об'явлення та святу жертву меси. Цього разу ми поговоримо про ідею побожності в книзі об'явлення, чого навчає нас ця книга щодо поводження на месі. Вітаю, Скотте. Радий тут бути, Майку. Що каже нам книга об'явлення про побожність? Спершу я цього не зауважив. У попередніх розмовах ми розглядали, як книга об'явлення ілюструє певні принципи, які можна знайти будь-де в Новому Завіті. Наприклад, 28-й вірш 12-го розділу послання до євреїв говорить нам у тому ж контексті, що ми розглядали, що коли ми приходимо на літургію Нового Завіту, то наближаємося до гори Сіон, міста живого Бога, небесного Єрусалима, до незліченних ангелів на святковому зібранні і до церкви первородного. І далі в 28-му вірші читаємо: «Тому що ми приймаємо непохитне царство, зберігаємо благодать». Благодать, адже тут йдеться про Євхаристію. Але далі говориться: «Та й служимо нею до вподоби Богові з побожністю й острахом». У цьому суть. Прямим відображенням цього в Апокаліпсисі є відповідь Йоанна в першому видінні першого розділу об'явлення Йоанна. І ми припускаємо, що це той самий євангеліст Йоанн, учень якого любив Ісус. Який на Тайній вечері поклав голову Господу на груди. Так, близькість, дружба з Господом. Хто з 12 апостолів був наближений до Ісуса, так це явно Йоанн. Учень, якого любив Ісус. Так, учень, якого він любив. І ось уже учень, якого любив Ісус, прожив багато років без нього. Тепер він бачить Ісуса в цьому величному славетному видінні. І після стількох років, з якими словами улюблений учень звертається до Ісуса, ми могли б подумати якось так: давно не бачилися, чудово бачити тебе у славі. Та натомість у 17-му вірші першого розділу об'явлення читаємо: «Коли я побачив його, впав до ніг йому, як мертвий. А він поклав правицю свою на мене, кажучи до мене: не бійся, я перший і останній, і живий». Отже, Ісус каже те саме, що й тоді у світлиці: «Не бійся». Однак, із іншого боку, коли хтось каже «не бійся», то зазвичай є щось, чого ми могли б злякатися. Якби лиш ми могли споглядати очима наших ангелів-охоронців, божественні тайни, що оточують нас на месі, то зрозуміли б, чому тихий острах є гідною відповіддю. Адже ми поклоняємося Богові, який є святим. І не просто святим, адже ангели без перестанку співають «свят, свят, свят». Це гебрейський вислів. Гебрейською мовою не кажуть «хороший», «кращий», «найкращий». Щоб висловити найвищий ступінь, використовують літературний прийом повторення. Якщо щось святе, досить один раз сказати «святий». «Святіший буде святий, святий». А щоб сказати «найсвятіший», співають «свят, свят, свят». Це поняття святості для нашої культури, гадаю, здається якимось чужим. І до нього ми маємо повернутися. Ми можемо це зробити не лише через молитву і не лише через підготовку до меси, а й також читаючи Апокаліпсис і бачачи, що в контексті небесної літургії всі людські й ангельські душі, які мають розуміння, відповідають побожністю. В першому розділі об'явлення, а потім знову в першому вірші восьмого розділу настає півгодини тиші, побожності й острахи. В Апокаліпсисі ми знаходимо цю традицію, яка багато в чому відображена ще в Старому Завіті. Наприклад, у 10-му розділі книги Левіта ми читаємо, що два сини Аарона без пошани наблизилися до святої жертви в Кинії, і це коштувало їм життя.
У єврейській традиції давні рабини говорять про те, як первосвященик має заходити у святу і святих на свято Йом-Кіпур у день спокути. Інші священники-левіти так переймалися правильною поведінкою первосвященика, що прив'язували йому мотузку до щиколотки. Тож, якщо він заходив у святу і святих із неспокутуваним гріхом, із невідповідним чи негідним ставленням, вони знали, чим це може закінчитися. Якби він помер, то в них була мотузка, прив'язана до ноги первосвященика, аби його витягти. Подібним чином, у 6 розділі 2 книги Самуїла Узза простягнув руку і торкнувся ковчега завіту, найсвятішого предмета в усій скині, і це теж коштувало йому життя. Уривок за уривком ми бачимо це ставлення, і не лише вдячність, бо відчуття святості та побожне ставлення є єдиною раціональною відповіддю на неймовірну Божу благодать. Пам'ятаю, святий Єронім писав одному єпископу, що він має навчати своїх священників поводитись з посудом, вельоном і чашею з такою ж побожністю, з якою вони ставляться до тіла й крові нашого Господа. Це урок, який нам треба повторити. Так, Єронім писав, що цей єпископ має навчати їх цього зі Святого Писання. Гадаю, йому йшлося саме про ті уривки, які ти щойно згадував. Один із церковних письменників Ориген писав, що важливо підходити до хліба життя Святого Письма із побожним ставленням, подібним до того, з яким ми підходимо до хліба життя у Святій Євхаристії. Коли ми розгортаємо Біблію, то бачимо слова на сторінках. Але за цими словами стоїть щось більше, адже вони позначають речі. Цими речами є зазвичай історичні події. Це буквальне історичне значення Біблії. Але коли ми приступаємо до тлумачення Біблії в катехизмі, то дізнаємося про сакраментальний вимір Святого Письма, натхненого Святим Духом. Тож, коли ми читаємо слова і сприймаємо їх буквально як опис якоїсь історичної події, то можемо прийти до розуміння, що ця історична подія була призначена нашим Небесним Отцем, щоб вказувати нам на божественні тайни, вічні тайни. Таким чином, події в часі стають знаками цих вічних тайн, які проведуть нас до самого неба. Земля позначає небо, час позначає вічність. Буквальне історичне розуміння Біблії, отже, провадить нас до відкриття духовного сенсу, яким є істинно божественні тайни. Тому ми підходимо також до Святого Письма з побожним ставленням. А на месі ми приймаємо Святе Письмо, а також тіло і кров Христа. Виходить, такий подвійний священний характер. Точно, на літургії слова у першій частині меси ми отримуємо хліб життя у слові, що проголошується. А потім на євхаристійній літургії у другій частині меси маємо слово, що стає тілом при пересущесленні хліба і вина, і ми приймаємо хліб життя в найповнішому і найдосконалішому сенсі. Перед цим ти казав про ідею мовчання. У книзі Об'явлення йдеться про півгодинну тишу. Що таке тиша для людини, яка молиться? По-перше, тиша позначає споглядальну поставу. Вона також відображає очікування. Мені потрібно щось, чого в мене немає. Я довіряю Богові, що Він це мені дасть, і я буду чекати на Господа. І якби ми вимірювали це нормами нашої культури, то сприйняли б цю тишу за переривання трансляції на небі, таке собі марнування часу. Мовляв, шоу має тривати, продовжуйте літургію. Однак це частина молитви народу Божого. Тиша – це не переривання трансляцій, це не марнування часу. Це єдиний спосіб, яким душі можуть підготуватися до прийняття чогось, що перевершує будь-що, що ми могли б собі самі дати. Отже, постава очікування і бажання та побожне ставлення – усе це поєднується з тишею і посилює наше прагнення всього того, що нам може дати Бог. Як на мене, потрібно мати певну покору. А тож, щоб сказати, я не покладатимусь на цю мить, я отримую все, що потребую, усе, чого не маю. Інший вимір – це пригадування. У тиші ми пригадуємо те, чого тут на землі ми не можемо отримати. Те, що ми маємо піднести наші серця вгору, і що ми потрапимо на саме небо. І тут ми маємо зупинитися. Треба заспокоїти наші органи чуття, щоб наші 5 чуттів не заважали нам сприймати те, що насправді відбувається навколо. Ми відходимо в наші серця, які називаються вівтарями жертви, і готуємо наші серця до прийняття найдосконалішої жертви. Це не просто побожна риторика. Знов-таки кажу, якби ми могли на це подивитися очима наших ангелів-охоронців, то побачили б, що це єдина гідна і розумна відповідь на тайни, які ми споглядаємо. Є чудовий фрагмент у літургії Святого Якова, одній із найстарших літургій церкви, у Єрусалимській літургії.
Гімн з неї був перекладений. Хай мовчить вся смертна плоть та стоїть стремтінням і страхом. Просто розкішний рядок. Гадаю, ми маємо знову до цього повернутися, адже сьогодні ми вже не маємо такого розуміння. Тиша, острах, побожність і святий страх, схоже, сьогодні погано сприймаються, бо їх вважають несумісними з близькістю. Так, то як нам повернутися до такої побожності? Не думаю, що нам треба просто чекати, поки це почуття саме прийде до нас. Мовляв, я буду побожним, коли почуватимуся побожним. Адже завдяки культурі і нашому особистому досвіду зараз у нас небагато шансів ввійти в такий глибокий споглядальний стан побожності. З іншого боку, побожність не прийде згори через суто церковний наказ. Я сказав, будь побожним. Вона має прийти через повторне навчання. Чим більше ми розуміємо реалії, що нас оточують, тим легше ми доходимо до висновку, що побожність – це єдина логічна і гідна відповідь на таку реальність, на ці тайни, які перевершують наші 5 чуттів. І в той же час Святий Дух підносить нас угору, щоб ми через наші 5 чуттів могли брати участь у небесній літургії. Якими є головні перешкоди для цього зараз? Хороше питання. Я би сказав, що це брак тиші. Інколи шум і гам, і зайнятість, притаманні нашій культурі, просочуються в наше релігійне життя. Ми звикли до біганини в зовнішньому світі. Інколи її аж занадто багато. Однак, думаю, є інші чинники. Ми втратили відчуття традицій церкви, які відображені у Святому Письмі. Якби ж то ми повернулися і знову відкрили для себе тайну літургії, значення Біблії, і як із неї випливає вчення отців церкви, я гадаю, що природним був би такий підхід. Я маю практикувати споглядальну молитву, щоб гідно брати участь у літургії. Усе це є в давніх літургіях. Ми зустрічаємо в них знову і знову розуміння того, що ми посеред ангелів. У деяких літургіях говориться про ангелів, що падають ниць. У них присутні образи ангелів, що падають ниць перед тайнами. Так, ми пам'ятаємо, що Бог, який є чистим духом, створив матерію, але ця матерія не є виключно секулярною. Бог, який є чистим духом, прийняв на себе матерію при воплоченні. І це не є просто подією минулого. Тайна воплочення триває досі. Вона продовжується в часі, просторі саме на літургії. Саме на ній єднається небо і земля. Матерія і дух співпрацюють, аби допомогти таким бідолашним слабким створінням, як ми, люди, ввійти в молитву, яку споконвіку виголошують ангели. Тому ми віримо, що існують священні слова, священні місця, священний час і священний посуд. Так, і водночас ми поціновуємо секулярне. Ми бачимо, що світський порядок речей має своє місце. У цей же час ми отримуємо благодать через євхаристійну літургію, щоб іти і освячувати світський лад, починаючи від наших родин і закінчуючи світом бізнесу, освітою, урядом. Усі ці сфери чекають на благодать, яку ми отримали на літургії. Окрім меси, ніщо не може їх освятити. Лише меса має таку велику силу. Святість літургії настільки потужна, що вона просто чекає з нетерпінням, аби вилитися у світ і освятити наше повсякдення. На ній ми все це освячуємо. Пригадую, у документі Другого Ватиканського собору написано, що на Святій Месі ми освячуємо нашу роботу, наше дозвілля, наше суспільне життя і ще багато чого іншого. Як світські особи, думаю, ми теж повинні розуміти, що наше первинне покликання – це не просто брати більшу і активнішу участь у літургійній діяльності парафії, а й також нести благодать таїнств у світ, хоч куди б привело нас наше покликання, і використовувати там ці благодаті. Чудова ідея. Ми продовжимо після перерви. Вітаю вас знову. Ми розмовляємо про поняття побожності в Книзі Об'явлення. Скотте, до яких речей, матеріальних предметів у Книзі Об'явлення ставляться з побожністю? Або треба так ставитись? У моїй книзі «Вечеря Агнця» я пишу про ті різні літургійні предмети, які перелічуються в Апокаліпсисі. Це справді вражає. Там йдеться про кілька різних предметів. Біля вівтаря ми бачимо пресвітерів, священиків, зодягнених у шати, у білій одежі. Є ще світильники, кадильниці з ладаном, є сувій книги і чаші. У книзі я перелічую ще багато інших літургійних предметів,
Але думаю, що понад усіма цими літургійними предметами в Апокаліпсисі є одна річ, що стоїть осторонь. Це ковчег Завіту. Це ковчег не Старого Завіту, який колись ховав Єремія. Це ковчег Нового Завіту. У 19-му вірші 11-го розділу об'явлення ми читаємо: «І відкрився храм Божий на небі, і видно було ковчег Завіту його в храмі його». Тоді треба бути євреєм і знати історію Ізраїля, щоб зрозуміти це твердження. Так, і дуже важливо знати, що хоч де би перебував ковчег, те місце ставало найсвятішим на землі. І коли Соломон збудував храм, щоб там перебував ковчег, то саме ковчег зробив те місце таким святим. Ковчег Завіту зберігався, звісно ж, у внутрішній святині, у святая святих, у санктуарії. Однак не храм робив ковчег святим, навпаки, це ковчег освячував храм. Усе будувалося у храмі навколо цієї присутності Бога. Тож храм був місцем, де час і простір були так організовані, щоб співвіднести землю з небом, а час із вічністю. Усі меблі, увесь одяг, витвори мистецтва, усі ті речі, які були у храмі, були там, щоби позначити присутність неба на землі та вічності в часі. Тому майже неможливо переоцінити важливість храму для таких перших євреїв-християн, як Йоанн. Для них храм був чимось більшим, ніж зараз Ватикан для католиків. Храм був би як Ватикан, Вашингтон – столиця, Верховний суд, Уолл-стріт і Центральний банк, якби взяти все це разом і перенести у Єрусалим. Існує образ, за яким храм був збудований, за божественним задумом, об'явленим царю Давиду у вісні. Храм мав стати моделлю нового творіння, прототипом ще більшого храму, який мав пізніше повстати. Отже, усі ті речі, які ти перечислив – світильник, вівтар, одежі, ладан – чи усіх їх читачів впізнали би в самому храмі? Відразу ж. Це було би не просто миттєве, а й глибоке впізнавання. Вони би побачили ці речі і сказали: «Ми знаємо, звідки все це, і ми знаємо, що це за місце». Це найсвятіше місце на землі. Це місце щорічного паломництва, і не лише для ізраїльтян, а й для всіх народів. Тож цей храм, зведений відповідно до Божого задуму за 1000 років до приходу Христа, був центром землі. І все ж усі ці речі є на небесній літургії. Так, і прикметним тут є те, що літургія, небесна літургія, тепер сходить на землю. У попередніх серіях ми говорили, що старозавітна молитва імітувала молитву ангелів на небі. А молитва Нового Завіту є нашою участю в молитві ангелів святих, що стоять на небі пліч-о-пліч. Тепер ми до них доєдналися. Якщо старозавітний храм був святий, то храми Нового Завіту ще святіші. Моє хрещення, що впроваджує мене в Новий Завіт і єднає з Христом, робить мене святішим за Аарона в день його призначення первосвящеником давнього Ізраїля. Ось до цього ми повинні повернутися. Апокаліпсис є первинним ґрунтом, до якого ми маємо повернутися, щоб відродити таке бачення. Тепер зрозуміло, чому Єронім, Кирило, Яриген так наполягали на побожності. Вони писали про це в перші століття існування церкви, щоб усі ті атрибути, які бачимо на небі і знаємо з храму, ми побачили також і на месі. Так. У підсвічниках, у вівтарі, в одежі, у вельоні та інших речах. Так, і ми маємо зробити те, що євреї-християни сприйняли б як природне. Нам важко зрозуміти, як ті архітектори підходили до форми і простору, і як вони творили ті меблі і дизайн одягу. Це було зрозуміло не лише євреям-християнам, а й раннім отцям церкви. Вони розуміли, що вся оздоба була спроєктована так, щоб нагадувати нам, де ми насправді перебуваємо, коли ми на месі та з ким ми там перебуваємо. І з ким ми перебуваємо? Це дуже цікаво. Отже, йдеться про наступність молитви. Не було радикального розриву. Ні, Апокаліпсис показує нам, що старе дає дорогу новому, але нове не замінює старе, нове здійснює старе. Нове вбирає в себе все святе і несе здійснення, що перевершує сподівання тих, хто очікували на прихід Месії, який мав принести новий завіт.
Але чи Апокаліпсис також знаменує той момент чи подію, коли перші християни могли побачити, що молитва відтепер остаточно змінилася? Так, безперечно. Думаю, треба присвятити цьому окрему програму, але дозволь мені, бодай, окреслити це поняття. Саме зруйнування Єрусалимського храму в 70-му році після Різдва знаменувало рішучу і миттєву зміну в молитві народу Божого. Це не наче зруйнування Вашингтона, Світового банку. Так, і Ватикану, усього разом узятого. А Ісус попереджав про це своїх слухачів ще задовго до того, як це сталося, невдовзі після того, як учинив перше чудо в другому розділі Євангелія від Йоанна, перетворив воду на вино на весільному бенкеті. Він прийшов в Єрусалим на Пасху. У контексті очищення храму люди вимагають знаку, і він дає їм цей знак. Зруйнуйте храм цей, я його за три дні поставлю. До воскресіння Ісуса його учні зовсім не розуміли, про що він говорить. Чому? Тому що коли Христос помер тілесно, щось сталося. У момент його смерті у храмі роздерлася завіса, що відділяла святиню від усього звичного і нечистого. Та завіса розірвалася навпіл. Який наслідок того, що завіса розірвалася навпіл і зверху донизу? Десакралізація. Увесь храм опоганений через те, що розірвалася завіса, яка відмежовувала святу і святих від світу та всього нечистого. Та водночас відбувалося певне поєднання. Так і є. Між священним і тим, що раніше було профанним, але тепер уже освячене. Це запрошення для всіх нас, не лише для первосвященика в день спокути, а для всіх нас наблизитися до внутрішньої святині і присутності Бога, але вже не в цій земній споруді. Ісус сказав нам не лише зруйнувати цей храм, який Він за три дні відбудує. Тоді, в момент Його смерті, розірвалася завіса, але останні Його слова перед взяттям під варту, судом і стратою є есхатологічною промовою на Оливній горі. Тоді Він каже, що від цього славного храму не лишиться каменя на камені. А Його учні хотіли знати і спитали, «Коли це буде? Скажи нам». У 24-му розділі Матея, 13-му Марка і 21-му Луки подана ця остання проповідь Ісуса, у якій Він передвіщає зруйнування храму земного Єрусалима. Чому? Невже літургійне поклоніння стало необов'язковим в Новому Завіті? Ні. Це тому, що модель чи прототип земного храму в земному Єрусалимі тепер має поступитися небесному Єрусалиму і Божому храму. Після воскресіння Христового тіла стало зрозуміло, що Ісус мав на увазі, коли сказав «Зруйнуйте храм цей, а я його за три дні поставлю». Адже споруду робить храмом присутність у ній Святого Духа. Якщо це так, і з цим погоджувалися рабини, то тіло Ісуса Христа є храмом не меншою мірою, ніж та будівля у Єрусалимі, а навіть більшою, адже тіло Ісуса Христа є джерелом Святого Духа. Тож, коли Ісус помер тілесно, а через три дні Його тіло ожило у воскресінні, то тіло Ісуса Христа стало прославленим як нове помешкання Святого Духа. Однак воскресле тіло Христа є не просто тілом одної особи. У Євхаристії ми маємо містичне тіло Христа, яке будує абсолютно новий храм. Тому святий Павло повчає коринтян, «Хіба ж не знаєте, що ваше тіло, тобто Коринська церква, храм Святого Духа, це містичне тіло Христа. А чому містичне тіло? Це більше, ніж метафора, це метафізична реальність, це сакраментальна тайна, бо свята Євхаристія, яку ми приймаємо на літургії, є містичним тілом. Ми стаємо тим, що приймаємо, коли приймаємо містичне тіло Христа у Євхаристії. Вона перемінює наше зібрання на містичне тіло. Літургія творить нас новозавітним храмом Христа у Його воскреслому тілі. Просто дивовижна правда. І все ж ми маємо місця для молитви. Ми все одно ходимо до храму і маємо поводитися там побожно. Так, бо ми все ще маємо тіло і потребу в громадських зібраннях. Ми все ще живемо в цих матеріальних земних тілах, тому все ще потребуємо матеріальні вівтарі, матеріальні чаші, матеріальні книги, матеріальний одяг і так далі. Я впевнений, що коли ми опинимося на небі, то зрозуміємо, що багато з елементів видіння Йоанна описано, можна сказати, здебільшого земною, матеріальною мовою. І коли ми там опинимося, то побачимо, що Йоанн описав не те, що бачив, адже мав використовувати земні образи, знайомі нам, аби передати ті тайни, які він споглядав у їхній небесній реальності. Як захопливо. Тож у книзі об'явлень Йоанн пише про тяглість завіту. Точно.
Але він також пише про катастрофу, що сталося в 70-му році після Різдва. Так, зруйнування храму. В 11-му розділі об'явлення ми дізнаємося, що принаймні частини цих видінь були об'явлені Йоанну до зруйнування Єрусалимського храму. В 11-му розділі йому сказано: «Стань і зміряй храм Божий і жертовник, і тих, що поклоняються в ньому». А це означає, що храм ще був, і був вівтар, було що вимірювати. Тож він іде й вимірює. А далі описаний суд, який насувається на велике місто, яке духовне зветься Содом і Єгипет. А яке місто стало як Содом і Єгипет? І як далі написано, де їхній Господь був розп'ятий? Це земне місто Єрусалим, незважаючи на те, що воно завжди було найсвятішим містом на землі, але через його злочини стало подібним до Содому та Єгипту. І так само, як вавилоняни зруйнували його разом із першим храмом, що в 586 році до Різдва, так і римські легіони в 70-му році після Різдва принесли такий самий руйнівний суд для другого храму. Дуже важливо розуміти, що ця трансформація означає здійснення останнього пророцтва Ісуса, а також те, що старе поступається місцем новому. Отже, молитва правдиво перемінена, і наша літургія із земної перемінена на небесну. Як ти звернув увагу, вона не припиняє перебувати на землі, але тепер її роблять присутньою тут таїнства Нового Завіту. Наш час біг. Хай мовчить ця смертна плоть. Чекаємо вас знову на наступній програмі «Вечеря Агнця».